Цю спецслужбу називали однією з наймогутніших у світі. Міністерство держбезпеки Німецької Демократичної Республіки, більш відоме як Штазі. Під її прикриттям у НДР 5 років працював майор КДБ Володимир Путін. Які завдання він виконував? Чим взагалі займалося Штазі? І як виглядає секретна в'язниця цієї спецслужби? Михайло Колесников повернувся з Німеччини і зараз розкаже і покаже у нашій рубриці «Історичний детектив». Життя під ковпаком. Методи спецслужб колишньої соціалістичної Європи. У архівах Штазі збереглося 111 кілометрів документів. Штатзіхерхайт або Штазі – таємна поліція Східної Німеччини, що пам'ятають стіни її тюрми. Якщо ти порушив позу для сну, був такий звук. І таємна місія у Дрездені майбутнього президента Росії у 80-х. Фактом тижня показали унікальний рідкісний документ. Путін був працівником бюро зв'язків КДБ у Дрездені. Для чого майору КДБ Путіну був потрібен Аусвайс Штазі? Листопад 89-го року. У Східному Берліні нечувані протести. Всесильна партія вже нічого не може вдіяти. Берлінці ламають стіну, яка простояла 30 років. Штазі почало ще за три дні до падіння стіни знищувати документацію. Вони розуміли, що їх чекає і як до них відноситься народ. Отже, вони зібрали всі важливі документи докупи і почали нищити. Ми у архіві колишнього Міністерства держбезпеки НДР німецької Штатзіхерхайт або Штазі. Це знищені Штазі таємні досьє на громадян. Їх було безліч, але, на щастя, порізали далеко не все. Ми зібрали 16 тисяч мішків із документами. Їх готували на знищення. І частину з них ми реставрували. 400 мішків – це приблизно 1,8 мільйонів сторінок – відновлювали вручну впродовж 10 років. У архівах Штазі збереглося 111 кілометрів документів. Лише у цьому сховищі їх близько 6. Задля зручності у Німеччині ввели метричну систему обліку документів спецслужб. Наприклад, кожна полиця у архіві за стандартом 1 метр. Для фактів тижня в архіві Штазі підготували особливий документ, який дивом вцілів. Я чекав на нього місяць. Пакет прийшов з Дрездена. Тут посвідчення майора КДБ Володимира Путіна. Те, що Путін служив у КДБ у Німеччині, він і сам не приховує. Але дивно, звідки в нього посвідчення Штазі? Чи не був він подвійним агентом? Путін був з серпня 85-го по лютий 90-го року працівником бюро зв'язків КДБ у Дрездені. Це бюро розташовувалось у кількох десятках метрів від офісу Штазі. У 78-му році керівник КДБ Юрій Андропов та шеф Штазі Еріх Мільке підписали угоду. З того часу спецслужби обмінювались інформацією, проводили спільні операції та вербували громадян НДР. Відповідно до угоди, агенти КДБ, які працювали у НДР, могли співпрацювати із Штазі і, звісно, безперешкодно проходити в офіс спецслужби. Саме для цього Путіну і зробили перепустку. Однак відомо, що і такі аусвайси робили далеко не кожному чекісту. Ні в ГДР, кстати говоря, тому що ми по ГДР і не працювали. Ми працювали з території ГДР по іншим країнам. Як тоді говорили, головного противника. Фрау Ховештет багато працювала у архіві Штазі у пошуках відповіді на це запитання. Поки що документів, де йдеться саме про Путіна і роботу у КДБ, у Німеччині лише кілька. Він, ймовірно, отримував інформацію від Штазі про те, що відбувалося на Заході, від їхніх інформаторів. Ще його цікавили дані про воєнну інфраструктуру ФРН, а також нові технології західної промисловості. А ще Путін за допомогою Штазі спостерігав за політиками ФРН і вибудовував шпигунські мережі. Можливо, він і досі їх використовує. Наприклад, як до керівництва «Газпрому» потрапив колишній канцлер Шрёдер. Держбезпека НДР мала найбільшу базу даних. Фактично на усіх. З 50-х років Штазі ретельно збирала досьє на кожного східного німця, в першу чергу читаючи його переписку. Кожен лист вскривали, перефотографовували, а потім непомітно заклеювали і відправляли адресату, який ні про що не здогадувався. Ось навіть конверт сфотографували.
Це маленький негатив? Так, це спеціальний мікрознімок. Цілком ймовірно, що таке досьє існувало і на нинішнього канцлера Німеччини Ангелу Меркель, яка була активісткою Союзу вільної німецької молоді, аналогу радянського комсомолу. У Німецькій Демократичній Республіці Штазі називали «червоним гестапо». Методи роботи були відповідні. Це кадри з навчального фільму «Школи Штазі». Агенти встановлюють прослушку у квартирі. Сьогодні в архіві чимало таких касет. Ці касети ще треба оцифрувати. А яка на них інформація? Це й приватні телефонні розмови, і записи прослушки та навіть робочі наради у Міністерстві держбезпеки. Побачивши такі масштаби, можна збожеволіти. Вони були божевільні, і божевільна країна створювала божевільних людей, які співпрацювали зі Штазі. Уся Східна Німеччина була під ковпаком. Кожен стежив за кожним, і Штазі бачила усіх. А ті, хто потрапляв у групу ризику, опинялись тут, у спецізоляторі. У часи НДР цю будівлю обходили 10-ю дорогою. Навколо була промислова зона, це лише тепер забудували маєтками, а сама тюрма зараз як музей. У 81-му він захотів змінити життя і втекти на захід. Мене зняли з потягу у Чехословаччині, бо я планував виїхати через Чехословаччину до Угорщини, а потім до Австрії. У такому тісному автозаку він провів безліч годин. Аж поки не дізнався, він підозрюється у тяжкому злочині. Доки тривало слідство, людей тримали у спецблоці. Саме в цей момент Штазі застосовувала увесь арсенал методів від допитів, психологічного тиску, позбавлення сну. І нерідко підсаджували співкамерника, який насправді виявлявся інформатором Штазі. Так, було таке саме дерев'яне ліжко з матрацом. Поруч був стілець, маленький стіл, умивальник і туалет. Єдиний вид спілкування – тюремна мова. Наприклад, коли ти хотів спитати «Ти хто?», це звучало би так. Це буква H, це буква O і так далі. Хоча це було суворо заборонено. Навіть спати треба було в одному положенні, згадує Петер Коеп, обличчям догори, руками на ковдрі. Якщо ти порушив позу для сну, був такий звук. І спеціальне вікно для їжі. Ув'язнений не міг бачити обличчя особи, яка приносила обід. Після обіду давали пити. Щось схоже на молоко. Але від нього тхнуло хімією, тому що, напевно, там були якісь препарати, щоб ми почувалися пригніченими. Тоді викликали на допит. Ув'язнений сидів на цьому місці в окремій кімнаті за ґратами. А слідчий ретельно записував усе на друкарську машинку. За усім цим стояв Еріх Мільке, міністр держбезпеки, генерал армії Штазі, друга людина у НДР. Відвертий прорадянський комуніст, його ідеалом був Сталін. Схожий одяг, схожий стиль, схожі фобії. Мільке мав реальну параною. Він сказав, усі східні німці – це потенційні вороги. І він хотів знати все про людей Східної Німеччини. Штаб-квартира Штазі знаходилася у цій будівлі. Апартаменти міністра на третьому поверсі. Це, очевидно, кабінет секретаря. Одіозний генерал Еріх Мільке керував Штазі кілька десятиліть. Він працював у цьому кабінеті. Обстановку спеціально не змінювали. Ось його робочий стіл. Один з телефонів мав прямий зв'язок з Москвою. Потім ще один кабінет і кімната відпочинку. Ліжко, стіл, телевізор і в кожному приміщенні обов'язково телефон. У листопаді 89-го після падіння стіни Мільке буде виправдовуватися. Ich liebe doch alle. Ні, це неправда. Я люблю людей. Від нього швидко відхрестяться однопартійці, потім арешт. Наприкінці 89-го молодий майор Володимир Путін ще буде у НДР. Про це каже остання відмітка у його посвідченні. У Дрездені під час падіння Берлінської стіни та влади НДР КДБ продовжував працювати. Що вони робили, достеменно невідомо з архівів. Однак вже у лютому 90-го Путін повертається до СРСР. Разом з КДБ Штазі не гребувала і політичними вбивствами, шпигунськими іграми, насамперед у Західній Німеччині і навіть організацією терактів для дестабілізації ситуації.
У всесильної спецслужби було понад 160 тисяч сексотів і сотні агентів у різних країнах. Серед них навіть помічники німецьких канцлерів і коханка Джона Кеннеді незадовго до його вбивства. Досі виникають скандали із викриттям колишніх таємних агентів Штазі. Від урядовців до лідерів політичних партій, таких, наприклад, як правляча ХДС або ультраправа пропутінська «Альтернатива для Німеччини». Михайло Колесніков, «Факти тижня».